Да, 34 найбільше місце, куди я виходив. Ти як. Ні, просто. Коли закінчую, треба загадувати бажання. Да. Да. Так допоможи мені піднятися чуть-чуть хоча б. Щоб було 30-те. Мені до 41-го місця 525 алмазів не вистачає. Яке бажання загадав. Вона коли вийдеш на перше місце. Дуже б хотіла справді. Це прям така моя мрія маленька. Хотілося б скоро, або хоча б отриматись в топі тиждень, щоб там світилася фотографія. Чи що там буде, я не знаю, що буває. Коли вийдеш на перше місце, коли ви будете допомагати мені в цьому? Я тут задоволена. Я б була в ефірі годькою 24/7, правда. Мені в кайф. Прекрасно, дякую. Мені закриє ціль. Ед, ти тут? Привіт, привіт. Я бачив тебе скільки відзнак. Перший зритель. Топ-1 зритель. Це мені так пощастило тебе зустріти. Дякую за розум. Привіт, привіт. Скільки раз посідаєш? Привіт, я з Києва. Дякую за розочку. Діла добре. Але дуже хочу вийти хоча б на 30-те місце в топ тіктоку. Тоді було б ще краще.
Доброго вечора. Хто може закрити ціль трансляцію? Буду дуже вдячна. Пишіть, в кого, як день прийшов. Ти та сама. Я та сама, да. Як справи? У мене все добре. А у тебе як справи? Взагалі, як у кого справи? Хто чим займається? Дякую, дякую. Заходь ще на прямій трансляції. Буду дуже рада тебе бачити, справді. І дякую за подаруночки. Дякую, дякую, дякую. Улюблений підписчик мій. Ого, скільки роз. Ти що? Успокойся вже. Ого, 67. Дякую, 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 дякую. 101 роза, блін, клас. Дякую, дякую. Мерседес, конечно. Конечно, Мерседес. А вам что больше подобается? BMW чи Мерседес?